Запоріжжі протягом останньої доби зареєстровано 895 нових випадків інфікування COVID-19. Жодна людина за минулий день не померла, натомість одужали відразу 850 осіб. З початку пандемії в області вже понад 40,5 тисяч випадків коронавірусу. Близько 9 тисяч людей подолали хворобу, 372 померли. Тим часом в Україні знову більше тих, хто вилікувався за добу, ніж нових хворих. Але і новий антирекорд смертності – 285. Зростає і кількість госпіталізацій. В МОЗі планують збільшити число лікарень, що прийматимуть хворих на ковід. До переліку цих лікарень ми залучаємо не тільки комунальні наші лікарні, які знаходяться у власності громад, а окрім того додаємо ще і лікарні, так звані відомчі. Це лікарні і Укрзалізниці. До речі, для того, щоб вони нормально функціонували, підготовлено вже проєкт постанови Кабінету міністрів, Міністерством охорони здоров'я щодо виділення коштів цим лікарням на додаткове обладнання з фонду по боротьбі з ковід. Зараз він проходить погодження в відповідних міністерствах. З початку пандемії в Україні захворіли понад 870 тисяч осіб, 480 тисяч одужали, померли 14 тисяч 755. У Франції з 15 грудня запроваджують комендантську годину. Вона буде діяти з 8 вечора до 6 ранку, в тому числі й у новорічну ніч. А от в Албанії поліція застрелила молодика, який порушив правила комендантської години. Через це почалися масові протести, люди вимагали відставки міністра внутрішніх справ і підпалювали різдвяні ялинки, оскільки поліція використовувала сльозогінний газ для розгону натовпу. У світі зафіксовано майже 70 мільйонів хворих на COVID-19. Померли понад 1 мільйон 580 тисяч осіб, одужали близько 45 мільйонів.